Всім привіт! Це з словіною. Ми говоримо тут про настільні рольові ігри і запрошуємо цікавих гостей, які нам показують різні цікаві штукенції. І сьогодні в нас в гостях автори збірки пригод для ДНД п'ятої редакції, яка має таку запам'ятовуючу назву Кура, колекція українських рольових авантюр. А, і ми залюбки послухаємо їх і подивимося, що вони нам приготували. Привіт, Святослав, привіт, Євген. Доброго вечора, хату, пані та панове. Отже, сьогодні ми тут разом з Євгеном для того, щоб презентувати вам колекцію українських рольових авантюр. Сьогодні на цій презентації більше буду говорити я, Євген, як коли у нього будуть якісь додатки, коментарі, або раптом я щось забуду. Або скажу не те, то він приєднається. Власне, сама презентація, ми планували її доволі відкритою. Ми тут коротко приготували декілька слайдів, просто щоб в загальним рисах обговорити, що таке кура, що стоїть за її створенням. А власне, після того у нас буде основний фокус на ваших запитаннях. Тому, типу, чим більше запитань, тим більше цікавих відповідей, і тим більше цікаво, ви дізнаєтесь. Кура, що таке кура для тих, хто раптом е, взагалі нічого не бачив, ніяких анонсів, ніяких постів, і просто побачив, що на Roleplay солов'їну відбувається такий івент, щоб не зайти. То ку кура це колекція українських рольових авантюр. Е, це пригоди, це колекція пригод е, для ДНД п'ятої редакції. І це все пригоди виключно українською мовою. Е, кура у нас є фізична копія, яку ви бачите. Типу рендер. Її, ви бачите зараз перед собою. E, вона вже наскільки мені відомо, має бути відправлена всім e, покупцям, і, і скоріше за все, навіть у всіх вже є на руках, хто її перезамовляв. Хіба що ви є той один хлопець з Дубаїв, який захотів собі куру? E, да. e, є і таке. Але e, це, якщо коротко про суті, збірка українських e, авторів українською мовою пригод для п'ятого видання. цієї Авторські септо оригінальні. Е, навіщо ми створили куру загалом? Е, суть кури було в тому, щоб, по-перше, ну, як ви бачите, на цьому дуже гарному слайді по сторонам ми хотіли допомогти майстрам, бо е, дуже багато є, я думаю, для кого не є секретом, що все-таки англійська мова далеко. Не кожен володіє в достатній мірі для того, щоб споживати іноземний контент, іноземні пригоди. Е, багато хто користується при цьому російською. Е, і тому одна із наших цілей це було створювати і давати майстрам якісний український контент, який вони могли б використовувати для того, щоб власне вести пригоди, вести ігри. Е, також це е, якби. Сама ця пригода це така невеличка перевірка і такий показник лакмусовий папірець, того, що український рольовий рух він існує. Е, у українських рольовиків є бажання е, все ж таки споживати контент українською відносно свого хобі і підтримувати контент українською. Е, і, власне, ще один ну, типу, ще один доволі важливий. Стимул створення кури це щоб надихнути інших на створення подібного. Це щоб показати, що таке можливо, що це не є щось фантастичне і неймовірне, що можна робити і якісний український контент рольового характеру. На нього для нього є споживачі, і, власне, так як п'ятірка одна із самих популярних рольових систем, не лише ну, типу по світу, і у нас також то це як гарний. Початок, етап для подібного. Я при цьому знаю, що я розумію, що у нас є багато різних також українсько-українських речей, власне, переклади ПіКА і хаки, і я знаю, певно, що місяць назад або два місяці назад ще Сергій Тен презентував свою і свій систему. хак на. Не пам'ятаю на що. Сергій, може, ти мені нагадаєш підкажеш, але по Fallout. Це хак на Off Walders з елементами Fate, елементами Pbta. Да. Е, Ну і власне, ми також приєдналися до цього, до цього всього, щоб як би, ще більше показати всім, що це можливо, це варто робити. Ну, і останній маленький пункт тут в, кутку, в куточку, бо це фаново, і це дійсно так. Е це е всі. Учасники цього проєкту для них ролева, ігри – це хобі. Е, створення ігор це хобі. Для тех, кого це і робота, і хобі, але ну, це просто всім було цікаво робити. І це ну, типу, над таким цікаво завжди займатися, що тут приховувати. Е, е, хто у кура? Е, власне, трошки історія цього проєкту, е, е, засновник. Скажемо так. І організатор головний: той, хто розпочав це, зібрав авторів і розпочав цей процес створення кури, це Бакулін Олег. Я його тут дуже скромно позначив як the OG. Він, Бакуліна Олега, можливо, більшість з вас знають. По-перше, він письменник. По-друге, він або я, можливо. Можливо, тут треба поміняти трошки порядок, але в будь-якому випадку він письменник і він. <гану> uh -huh. Як, це, як це, це правильно сказати слово забув з тих, хто створив Львівську пряму гільдію, наскільки я розумію. Хоча я там при самому створенні і не був, але це, це наскільки мені відомо. Uh, і він uh, зараз служить у ЗСУ. Uh, і коли в нього є вільний час, доступ до інтернету, то він uh, дістався до нас усіх, зібрав нас усіх разом, зібрав авторів, які мають вже. В себе в репертуарі якісь невеличкі авторські пригоди, які вони були готові за певний срок відтестувати, привести до ладу і зібрати в невеличку збірку, Макеєв Євген, Демченко, Святослав. Це власне другий це я і, типу, точніше, третій це я, другий це Женя, які також є зараз з нами сьогодні. тут. Ми, у нас є певний досвід паблішингу пригод. Для саме п'ятірки конкретно у нас є серія пригод на Guild, як і у кожного, так і окремо. І ми допомагали Олегу з тим, щоб привести готові вже пригоди до ладу, в тому, в тому сенсі, що як деякі речі мають виглядати, яка структура найбільше підходить для того, щоб типу, яку, як, як взагалі цю пригоду оформити гарно. А які є е, м, правила, типу э, речі гарного тону, і так далі. Ну і плюс далі понеслося, бо після того як ми отримали пригоди, було ще дуже дуже багато роботи для того, щоб це все зібрати разом, для того, щоб це все правильно розмістити. Всякі нюанси з типу карт, э, статблоків монстрів, які є, типу як оформити куди щось і ну і цими ми всім займаємося. Е, останні четверо: це пастушок В'ячеслав, Горба Анатолій, Сміл, Сміл, Смілевський Антон і Сайгак це автори пригод, е, е, яких, про яких ви можете детальніше почитати, про, е, на нашому телеграм-каналі. Там є невеличкі, і, власне, в самій збірці теж є невеличкі. Ні, в збірці немає. На телеграм-каналі є невеличкі біо, хто вони, звідки вони, куди вони. Але це також майстри зі стажем, е, власне, яких знайшов Олег, у яких були готові пригоди. І які в, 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 вказані терміни підготували, їх оформили і надіслали нам. Е, власне, що у Кура? Е, ну, По-перше, в ній ви зможете знайти 5 е, різних, різнопланових е, пригод або авантюр для ДНД п'ятої редакції. Вони всі для різних рівнів, і всі вони сетінго незалежні. Що власне означає, що за бажанням будь-яку із них можна взяти, прочитати, підігнати під якийсь свій сетінг, навіть свій власний, і ну, типу, інтегрувати в свою кампанію і провести в своєму сетінгу або якомусь іншому сетінгу ці пригоди. Вони також ідуть один одним з один за одним за рівнями, від першого до сьомого, наскільки я пам'ятаю, через те при бажанні тут є серед них достатньо невеликих таких спільних елементів, на основі яких можна вибудувати суцільну канву і власне зробити такий міні-кампейн. Наскільки мені відомо, то вже з'явився перший хоробрий чоловік, який готовий це зробити. Олексій Марченко. Він також в цьому чаті був 10 хвилин назад. Так що побачимо, мені дуже цікаво подивитися, як воно вийде, який буде фідбек, і що він, ну типу, з, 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 скажімо так, напряму з полю бою, що він принесе, які ще нотатки стосовно стосовно. Бо завжди цікаво дивитися одна справа, коли ти це все написав, виклав і коли хтось прочитав і все сподобалось. Інша справа це коли воно е, проходить, е, намагається пережити першу сутичку з ворогом. Е, і цікаво подивитися, як воно працює, і якісь недоліки, може, або щось навпаки. Дуже добре, що ти навіть не очікував. Е, власне, з пригодами, е, я думаю, у вас було достатньо часу заважання прочитати, але якщо коротко, то ліс ще завжди поруч, вступна пригода для новачків. Тіні предків це такий містичний данжен кроул з приводами е і з е давніми історіями певних е е вельможних родів. Е велике пограбування е це власне хайст, пригода хайст, пригода пограбування. Ситна вечеря це пригода розслідування з деякими елементами бодігоррору. Але, власне, якщо вашим гравцям це не до вподоби, то е в пригоді указані моменти, де краще, типу, як. Зупинитися з описами і не розвивати цю тему, але це повністю залежить від вашого стола, як і багато інших речей, і замикаюча пригода крові камінь це пригода детектив, От, яка наскільки мені відомо, був е в минулому році невеликий конкурс у львівській спільноти відносно пригод, пригод детективів. Вона там посіла перше місце. Тільки фішки є, кури, що такі фішки? Точніше, я думаю, що такі ви знаєте, що є з цікавого у курі? По-перше, кура це п'ять високоякісних сетінг нетальних пригод, як я згадав раніше. Це її один із ключових бенефітів. Вони достатньо обширні. Трошки різні за часом, але всі, всі різні, всі цікаві, всі е я за трошки загубився в епітетах, але ви зрозуміли. Е мені вони дуже подобаються. Е але кура це не лише 5 високоякісних сетів нейтральних пригод. Е ми додали ще туди трошечки фізичних фішок, е бо вважали, що е для того, щоб. Ну, типу, робити книжку з пригодами це зрозуміло, це ясно. Ми хотіли е, тим, хто придбає книжку, дати трохи більше, дати, додати трохи стимулу для того, щоб придбати саме е, фізичну копію. Через те в ній є також мапі, мапи на пружині. Е, до речі, тут вказано, що вони ламіновані, а я не впевнений, що вони. Ламіновані, вони здається, просто з того ж матеріалу, що і книжка, але це не заважає бути дуже файними, так да, як мінімум у мене. Тим не менш е е карти, мапи на пружині. Власне, як ви бачите тут на рендері, е вони ти можеш розгорнути книжку потрібно у тому місці, коли ви доходите до бойового енкаунтера, зіграти його і потім забрати собі книжечку назад, і далі вести пригоду, там відглядаючи якісь референси, якісь там нюанси, які тобі треба будуть. Як майстру. Е, і друга штука це перфоровані картки монстрів. Для того, щоб трошки полегшити процес власне ведіння боя. е, У нас тут є для кожної пригоди набір е, карт, карток монстрів. Е, вони також всі українізовані, е, дуже симпатичні, вони поділені по категоріям, щоб ви не загубилися. Ну і якщо вам сподобалися монстри, які є всередині пригоди, то ви завжди можете цю карточку лишити собі. Ну, Назавжди і не обов'язково використовувати їх тільки для цієї пригоди можна використовувати не завгодно. Це такі основні саме приколи фізичного видання. В чому його власне, типу, як ексклюзивність? Навіть для тих, хто більше полюбляє ПДФ, електронні версії все одно в книжці є певний сенс, бо всі ці фізичні приколюхи, вони власне йдуть саме з. Фізичною копією декілька заключних слів. Ну, власне, це був дуже несподіваний і дуже прикольний проєкт. За що окрема дяка Олегу Бакуліну, що він типу зібрав, стартував це все і взяв на себе повністю взаємодію з. Поліграфією, що якби одна із ключових елементів. В цьому, в цій штуці. І ну і власне весь цей проєкт, більша частина його, сама основна, сама критична, це е, зібрати це все докупи, підготувати для друку і потім ще надрукувати. Був зроблений якраз коли наші сусіди вирішили, що треба нам трошки знижити рівень електрохарчування. От, через те це було був дуже цікавий експірієнс. Е, е, намагатися знайти час для того, щоб це все зібрати докупи і, типу, відредагувати, і відправити, і встигнути в сроки, щоб це подрукували ще в цьому році, а не в наступному. Колись там е, звісно, це все взагалі не було б можливо без наших військових. Е, я все могло б, якби власне не вони, то все могло б дуже по Іншому повернуться. Ми б зараз тут навряд чи про це спільку спілкувалися. Ми плануємо випустити електронну версію кури. Власне, там не буде як ясна справа, що там не буде фішок всього фізичного видання, але для тих, хто любить водити онлайн, наприклад, більше то там будуть всі файли карт, яких ми робили в високій якості для використання на ваших virtual tabletop of Choice. Електронна версія буде у нас на DriveStrю RPG, і, власне, ми зараз вже там трошки довгий процес паблішингу, як виявилося. Ми зараз на останніх стадіях. Як тільки нас заапрувлять, то ми одразу зробимо анонс на телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, щоб слідкувати за цим. Після того, як ми випустимо електронну версію, ми плануємо. Відкрити передзамовлення на другий, е, другий тираж кури, е, але ми будемо дивитися, бо власне ця штука виходить достатньо дорого. Е, ми, наш перший, перший тираж, який був 50 копій, які ми розпродали, ми його е, ціну поставили не дуже е, ринково валідну, скажімо так. Е, по суті, ми повністю вийшли в нуль з тим, що ми продали, і те, що ми те, що ми поставили. Практично дешево, де що ще доведеться добивати з електронних продаж, тому другий тираж відбудеться якщо, виключно тільки якщо буде попит, якщо достатньо людей скажуть, що так, ми хочемо придбати її, виявляться бажання, то тоді буде ще, ще один тираж. Перед замовленням відкриємо. Ну я думаю, вже в наступному році трохи згодом. Поки що не можу точних дат сказати. Тому, скоріше за все, якщо ви захочете собі ще фізичну копію урвати, якщо ви не встигли, то така можливість ще буде. Е ну, але все залежить від, від власне, вас. Е і останній дуже оптимістич, оптимістичний пункт каже про те, що можливо, буде друга частина цієї збірки. Е ну, Друга частина, можливо, і буде, але знову ж таки, це все повністю залежить від. Е Попиту на першу частину, і чи буде у першій частині другий додрук. друк. Бо ну, тут все дуже просто. Зробити ще якийсь такий. Ком'юнал, скажімо так, спільноти проект, наприклад, якийсь конкурс, там де майстри будуть подавати свої пригоди, за них будуть голосувати, будуть вибиратися найкращі, потім з найкращих зробиться якась лімітована збірка. То щось таке дуже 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 нішеве. То певно, що якщо буде сили на снагі, бажання і електрохарчування, ми зможемо зробити. Але чи буде сенс робити ще частини збірки? Чи буде сенс ще якось це далі розвивати? Це власне буде повністю-повністю залежить від попиту, від готовності е, аудиторії платити за подібне. Тому це тут важко сказати. Може буде, може не буде. Е, ну і власне підібралося до останнього кура, що в перекладі з кура, чого означає ваші питання? Е, хіба що можливо я щось дуже важливе забув, е, і Женя хоче щось додати. Щось, що я пропустив. Ну, наче все. Якщо ми щось забули, зараз на питаннях спитають. Там вже почув не питання. Я почав них відповідати, але там їх багато. Так, ти відбуваєшся там в чаті, але але, але, ну, не всі люди дивляться, знаєш, деякі слухають, тому свят. Ми тебе okay. помучаємо ще цими питаннями. Um, yeah. Питання тут були в основному такі, на які вже ми отримали відповіді. А, чи буде pdf ки будуть. А, яка буде ціна утворення їхнє, і в принципі, як, як воно влаштоване? Е, ціноутворення PDF ки будуть. Е, ціна pdf ок буде 20 доларів, якщо я не помиляюсь. Так, да, 20 доларів. Е, ціноутворення, в принципі, базується зараз на тому, що ми знаємо з наших продажів на Daems Guild. Е, там є певний, е, воно все доволі умовно. На жаль, але є певний як такі золота, золота середина, яку більшість авторів використовують відносно, типу, що певна ціна в, в центах за одну сторінку пригоди. Плюс треба враховувати туди ще на мапи використані куплені, намальовані ну, і та роботу по збиранню цього докупи. Тобто відносно цього виходить, що ціна її буде 20 доларів. Для тих, хто купив. Фізичну версію. Ми, якщо воно, звісно, все нормально буде працювати, бо якщо ні, тоді придеться трохи морочитися. Але якщо все буде нормально працювати, то ми плануємо від тим, хто купив фізичну версію, відправити спеціальний код одноразовий для того, щоб вони могли з знижкою в 75%, десь чи 70 взяти електронну, це типу. Мандлова ціна, якщо ви купили фізичну копію, то з дуже високою знижкою можете взяти е, і ПДФ. Якщо ви плануєте додатковий тираж, то наступний, друга частина нових пригод, відкладається аж доки не буде виконана додруківка. Правильно? Ну тут важко. Я думаю, це не пов'язано, тому що ну, типу, наша робота з додруком вона не перетинається. А, вона перетинається, вона перетинається лише в тому сенсі. Що залежно від попиту на додрук першого, е, першої колекції, дуже сильно буде залежати, наскільки багато буде стимулу робити другу. Я скажу, що в цьому плані воно, звісно, перетинається. Е, в плані робочого процесу ні, але просто треба розуміти, на що, типу, який, який сенс, е, як це правильно організовувати. Це дуже сильно ну, типу, це дуже сильно від цього залежить, і, і по якому вектору далі це розвивати і чи розвивають взагалі тось, ну, типу. Тут ринок диктує свої умови. Чи опуститися трохи нижче і перейти на такі більш спільно, як зробити скури як проект спільноти, чи навпаки піднятися вище і робити з цього справді якийсь якісний комерційний продукт, який не шкода і, власне, за кордоном показати, і сказати: дивіться, у нас таке продається, у нас таке робиться, у нас таке можна робити, тому, будь ласка, давайте більше українського. Ідепенс. Так, наступне питання від Влада Дракули. Чи не хотіли зробити збірку під Фаундрі, щоб можна було встановити її як модуль? В додаток, я так розумію, до електронного варіанта, який ви плануєте зробити? Це гарне питання. Женя, можеш щось на нього сказати? Я вже написав, що нас не було поєдного досвіду це дуже гарне питання. І якщо і попит, то можна над цим подумати зо сторону подивитись? Теоретично можна було, б, це звучить цікаво. Проблема в тому, що тут ми не знаємо, як це робити. Це треба або розбиратися, або когось залучати. Якщо в когось є бажання 에, помогти з цим якось зайнятися, то пишіть, можна буде щось придумати. Так, запитання від притчера. Е, з приводу карт. Хто малював вам карти? Хто їх робив? Е, у нас там декілька карт, е, і всі вони трошки по-іншому, трошки, трошки, трошки по-різному, робилися. Є, по-перше, в пригоді великі пограбування. Карти брав Олег з Патреону. Купував їх там, і через те ви на них можете бачити вотермарки. На тих картах є вотермарки, власне, патрону, бо це була умова використання їх. Потім мапи, конкретно моя. Жені і В'яча вона робилася. Е, ці мапи робилися в Данжендрафті, і вони робилися достатньо рано. Е, через те вони е, скрішіфтнут, як по моїй скромній думці, вони найвищої якості. Для крови камінь трошки поспіхом робилися, тому що ми доволі пізно помітили про те, що там є типу схематичні мапи, і там якби, трошки більшого, більшого і не закладено. Але ми хотіли в бурі, щоб було, ну, було більше фізичних карт, щоб було на чому розгортати, грати, проводити бій. Через те ми їх і вже вдогонку там за скільки часу у нас було на Данжен Драфті зробили, але вони трошки менш деталізовані, ніж чим, чим інші. Е, вот. е, тому відповідь, якщо коротко, то Dungeon Draft більшість е, ми з Женєю робили слаш е, Патреон куплені. Фінація. Добре, запитання від Візарда. Чи плануєте пригоди не для 5 е а якісь систему незалежні? Е, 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 ні, але якщо, на це, якщо є бажання таких пригод, то в принципі це можна робити. Єдине, що м, система незалежні пригоди я ще не писав. Е, треба дивитися референси. Я не знаю, наскільки це важче, простіше. М, так само е, немає уявлення. Все одно, е, все одно пригоди вони мають відноситися до якогось сетингу, навіть якщо вони система незалежні, то все одно тут треба на щось спиратися. Е, е, і поки що таких прям планів немає, але все залежить знову ж таки від, е, ну, від фідбека, від попиту, від того, що люди хотіть. А, а Питання б... дуже цікаве, мені тепер хочеться погуглити, що таке система незалежної пригоди, бо я не думаю, що таке можливо писати. Е, можливо, але просто що це? Я, я десь бачив такі, е, типу, Generic Fantasy пригода, там де в загальному описано, е, що е, типу, якісь біти сюжета, конкретні кусочки, якісь там сцени, якісь персонажі, але ти вже сам потім це виставляєш тому складність і так далі. Так, ну я думаю, що е, ще запитували, чи е, можливо інші системи, не, не те, що прямо системи незалежні, а, наприклад, під якусь іншу е, гру, наприклад, там під Pathfinder або ще під щось. Е, ну знову ж таки, це ми вертаємося до питання про, про, про те, як далі розвивати цю збірку. Е, якщо, якщо типу маркет у нас на D&D, наприклад, буде занадто малий, то і на інші системи він навряд чи буде набагато більший. Але в сенсі, якщо наприклад робити якісь типу проекти спільноти, організовувати якісь конкурси і потім з цього збирати збірки, то це можливо. Наприклад, я пам'ятаю, що у нас у нас є невеличкий, дуже нішевий теплий ламповий чат по весену. Е, де ми домовилися, коли е, декілька із учасників повернуться з армії е, після, після нашої перемоги, ми зробимо невеличкий челендж, де ми напишемо пригоди для збірку пригод для весен українською мовою. Е, і здається, навіть е, ідея була в тому, що це буде український весен. Тобто там будуть міфологічні істоти саме з нашого регіону. І потім це все діло запаблішимо. Тобто, ось якогось такого плану так, але прям. Щоб це було основним пріоритетом скоро і одразу, поки ні. Але знову ж таки, давай. Додам, що для цього підходить системи, яких у нас вже склалася українська термінологія, більш менш це значно хорошою роботою. Точно, так, термінологія це окремий цікавий звір. Ну да. Я я ще скажу по цьому приводу: що, власне, якщо вам здається, що гарно було б зробити якусь таку збірку. Для якоїсь певної системи, то, якби, як ви бачите, це можливо. Збирайте людей, пишіть, якщо вам потрібна буде консультація якась або допомога, порада тощо, то можете до нас звертатися. Добре, добре. Наступне питання, яке воно трохи може пов'язано з попередніми, чи більше про авторів, чи ви плануєте таким складом писати далі, чи, можливо, ви хочете когось долучити? А, я не знаю, я не знаю, як ми, якщо ми будемо писати куру 2, кура е, 2», або кура повернення, повернення кури. подумайте. <Miller> <гум Miller> <«Osc> вернення <гум Miller>. кури. Кура на крокури. Якщо я не знаю точно, як ми будемо ще писати куру э, другу, э, я точно скажу, що 90 про те, що якщо вона буде, то там будуть приймати участь э, Я Олехіженя. Э, э, чи будуть там нові автори, чи будуть старі, чи буде якась комбінація? Висока вірогідність того, що когось ми ще туди позовемо, покличемо. Це точно. Але як саме буде це про, ну, типу, проходить, я не знаю. Ем... Та треба розуміти, що дуже важливо те, що людина, яку ми покличемо, що вона вміє працювати, ну, вміє. Робити пригоди саме відноситься до цього, як по суті, як до роботи, бо тобі треба в певні сроки видати певний результат. Тобі треба встигати в дедлайни. Не, не треба, щоб ти десь щезав на 100 років і потім казав: Ой, сорі, ось вам півтори сторінки чернетки, ви там якось доробіть. Тобто відносно цього також треба. Це ну, типу, не те, щоб ми будь-кого можемо взяти, треба певну певну довіру мати. Але е, якщо раптом у вас є якась уже конкретна пропозиція, може там якась конкретна пригода тощо, то ви можете надіслати, сказати, що я хочу, і якщо ми будемо робити ще, то ну, якби ми подивимося, почитаємо, скажемо вам та ні тощо. Ну, от якось так. Угу. Запитання від Ілаїра: чи з'являться потенційно ваші фізичні копії у ігрових клубах як рекламний івент? Е, Вертаємося знову до того, про що я вже говорив. Е, все залежить від е, подальшого попиту. Е, передзамовлення знову ж таки. Е, передзамовлення на додрук кури. Е, е, якщо ми бачимо, що там достатньо багато людей бажаючих, то цей додрук буде, і тоді ми будемо думати про те, щоб е, також річ е, аут до різних ігрових клубів, е, магазинів, подивитися, наскільки їм це цікаво взяти, вся, взяти до себе виставити і так далі. Тобто. План, Скажімо так, теоретично в планах це є, наскільки це збудеться чи ні, знову ж таки зашить від, від їх, всіх нас, всіх нас, рольової спільноти, нашого бажання вкладатися в подібні проекти грошима і так далі. Бачиш, це таке питання більше про ваші бажання, чи, чи хотіли б ви це зробити, тому що, як ти кажеш, все впирається в одне і те саме. Ми хочемо дуже багато чого, <плес>, чи хотіли би це зробити? Ну звісно, що ми хотіли зробити і це, і більше, і, і ще 20 кур, е, і ще свою сетінг, і е, книжку як у Critical Role, і все, що хочеш, але ну, реалії є реалії. Гарна назва для відео буде книжка як у Critical Role, Кура. <плес> е, ви е, запитання від морської тиші, чи орієнтувалися на кого пригоди? Чи орієнтувалися ви на затятих рольовиків? А, чи оком кидали і на новеньких? Пригоди вони типу починаються. Вони, скажімо так, це комбінація, бо пригоди вони з рівнем, вони і скеляться в складності своєї проведення. Бо перші дві вступні пригоди вони для ранніх рівнів, і вони дуже дуже, дуже легкі, дуже прості для того, щоб навіть новачкам просто взяти їх і провести. Е, хоча, наприклад, перша яка вступна пригода про зачарований ліс, то там і є свобода для майстрів, е, щоб додати трошечки свого, розвинути деякі аспекти. Наприклад, е, фестиваль, який там відбувається, е, більше пригоди для більш високих рівнів, вони трошки більш складені. Е, скажу чесно, свою пригоду, можливо, мою пригоду це, така сит, сита вечеря, ситна вечеря, щось. Хоча там по контексту може бути і сита, то її може бути важковато вести новачкам-майстрам, ну, але вона відповідно і трошки більшого рівня. Якщо, наприклад, хтось почне водити з, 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 з першої і піде далі, то е може то до часу буде вже трошки простіше. Але е от, типу, якщо прям 100%, -100 пряма відповідь е дати, то це вони типу, скеляться від, від першої до останньої вони трошки складніше стають потихеньку. Е, і тому е, фінальна відповідь це е, ну, треба дивитися. Е, мені цікаво буде побачити, як люди, що купили збірку, пограють в неї, і залишать свій фідбек. Бо я тут так кажу, звісно, про те, що перші дві вони легкі для новачків а е, останні трошки можуть бути важчі а потім мені розкажуть про те, що насправді ні. Перші супер важкі, тільки останні краще. Е, ну, побачимо. А як ці пригоди, знаєш, між собою зв'язані? Чи можна зіграти кампайн, чи вони занадто різношерстні? Вони різношерстні, але кампейн по ним вони, в них є, типу, такі невеличкі, як відсилочки один, одна до одної, якісь там є невеличкі спільні елементи, скажімо так. Певні певні події або певні істоти, які там з'являються, певні аспекти, там, наприклад, селища, які можна використовувати. Тому ідея була в тому, що при бажанні це можна об'єднати в кампейн, в ньому ми не закладували одразу якоїсь сквозної сюжетної лінії, такої, щоб типу вона там якийсь там антагоніст, наприклад, з першої до останньої з'являвся. Але їх можна об'єднати в один кампейн через принцип локації. Питання від Ілаїра: чи у вас концентрація на разовий продукт чи на студію як марку лейбл? Її багаторизує видання у майбутньому. Ну, знову ж це про бажання більше. <свертиток> Починалася ця збірка дуже сумбурно. Тому у нас, скажімо так, у нас, не б... у нас точно не було одразу е... націлення на студію. По любому, іначе багато речей робилось би трошки інакше. Тому, перше, типу, з чого ми починали, це ми починали з бажання ну просто зробити такий продукт по причинам, які я розказував трошки раніше. І, але ну, якщо говорити про бажання, то звісно цікаво було б зробити якусь. Не, не одноразовий продукт, а зробити щось потенційно, щось, що можна було повторювати знову і знову. Але ну, знову ж таки, все залежить від реалії того, як ми що зможемо повернути. Скажімо так: якщо, якщо повернемося знову, якщо почнеться якийсь ажіотаж і буде бажання спільноти побачити до першої кури, то вже після цього ми сядемо і подивимося. Куди б можна було це розвинути, як це можна було б розвинути? Щось це можна було зробити. Протестуємо це, подивимося, як воно піде, ну і далі вже буде видно, чи вийде щось, чи не вийде. Так, мене ще чутно, все нормально? Абсолютно, тебе так. дуже добре чути. Ілеїр сьогодні б'є рекорди по запитанням. Його четверте запитання про безпосередньо пригоди, чи вони мають відкрити фінал, якщо про це можна, звісно, говорити, із, як старт для, для нової кампанії. Е, о, до речі, я про це не сказав. Е, добре, що нагадали. Е, практично зараз дайте я згадаю, але здається, три пригоди точно мають е, зачіпки для того, щоб те, що там відбувається, далі розвинути в кампанію. Е, ще дві я не пам'ятаю. Здається, там щось таке є, але, скажімо так, точно три з п'яти е, мають зачіпки для розвинення цієї теми далі е, в потенційний кампейн. Добре. Е, гортаю, я ж в пошуках питань. Але наші <свистити> слухачі, доки ми робовойсили сили і зникали, вони вирішили знайомитися між собою. А, добре. <свистити> Давайте теж будемо знайомі. Привіт, слухачі. <свистити> а, дивіться, нібито, нібито. Я більше не бачу тут запитань. Я би хотів, щоб ви ще розповіли про себе, тому що я знаю, що крім кури, і у вас виходили пригоди на Адемс Гілді англійською мовою. Точно я бачив по і Якщо ви не проти, кілька слів буде цікаво почути. Так. Робилися пригоди ще також. Ми зені робили і зараз завершуємо міні-кампейн по Рівенлофту. Там це конкретно по доменам Domains of Dread І історія там тому що ти подорожуєш між ними. Там відбуваються певні події, які зав'язані в загальну канву. І зараз конкретно ми працюємо над фінальним, фінальною книжкою, яка трошки відклалася через власне обмеження світла. Це Campaign Guide, який розписує про те, як ті. Пригоди, що ми вже виклали, як їх разом об'єднати в спільний кампейн. І це тип, це одна штука, що у нас є. Окрім того, ну крім того, у нас окрім цього є ще власні пригоди. У Жені є дві свої пригоди, які дуже гарно ну, типу, мають дуже високий бестселер статус. Дуже гарно продаються. У мене є декілька невеличких енкаунтерів і одна теж повноцінна пригода дослідження з маєтком. Uh, такі, такі investigation Exploration Хеві. Uh, я, крім того всього, ще займаюся розробкою ігор по професійній, uh, ну, типу, складовій по своїй денній роботі, скажімо так. Uh, зараз я працюю в Техленді. Uh, Квест-дизайнером. До цього я в Frogware спрацював ще також на аналогічній ну, на, на позиції. Uh, От, наче все. Давайте знаєте, позиції. що, да. Да. ну, По-перше, глядачі, ми всі посилання кинемо в Ютубі під цим відео. Але якщо у вас хлопці є зараз під руками які, ну, посилання на, на свої пригоди на чат-кури, киньте їх, будь ласка, хай люди попідписуються, зайдуть, подивляться, чим ви займаєтеся. От, перший пішов. На свої пригоди в Демсгілді також кидайте. І взагалі і на свій блог, Євген, він в тебе чудовий, і я бачив, що там Олексій написав туди розгорнутий відгук, про Куру, можете зайти і почитати. блог, до речі, дуже крутий. Якщо ви раптом ще чи не читали не дивилися, то пліз гляньте, почитайте, там є корисні поради, особливо там хтось питав про. Пригоди, наскільки вони підходять майстрам-новачкам, так от майстрам-новачкам може бути дуже цікаво почитати деякі статті в блозі Євгена. Так, перші дві робили, як опублікувати, як написати свою першу пригоду Так. до речі, якщо ви раптом подивилися на те, що ми тут такі хлопці. Зібралися і зробили купу крутих пригод, і ще й запаблішали їх. І ви такі блін, таке теж можу так і ще й краще. То, будь ласка, у Жені є розгорнутий власне опис про те, як це робити, як це можна зробити самому. І, будь ласка, робіть. Якщо треба якась допомога, підказка, ми вам з радістю проконсультуємо щось, підкажемо, розкажемо, але ну якби було б бажання все інше прийде. Добре, мені тут вказують, що я такий негідник. Пропустив запитання морської тиші десь у чаті, де вона запитувала про арти, про малюнки, які у вас в збірці кури. Так, е, да. питання, будь ласка. А як можеш морська тиша, будь ласка, його повторити? Тому що я не можу знайти, але. Я його пам'ятаю, якщо що. Там було О. питання, звідки бралося арти, і чи вони з нейронки. Е, дивіться, у нас був такий принцип: обкладинку ми замовляли у художника е, всередину наповнення для сторінок. Ну, типу, картинки для розбивки глав, картинки для невеличких е, боже мой, е, ілюстрацій, окремих е, статей, і так далі. Що ми брали з нейронки і з стоків. Ем, власне, для майбутніх е, зараз з приводу нейронки котиться величезний е, скандал, якому поки що, ну як, як мінімум, я не бачу якогось фінального резолюшена. Е, у нас є бажання власне працювати з художниками. Е, тому, якщо буде, ну типу, якщо буде попит, буде розвиватися звірка, то ми будемо відходити, звісно, до, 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 до праці з художниками. Але єдине, що треба розуміти, що це. Дуже сильно, ну, типу, це дуже сильно вплине на вартість самої збірки. Через це там треба буде рахувати, сидіти і дивитися е, питання, наскільки е, е, наша аудиторія готова платити. Це саме основне. Ну, якось так. Чудово, чудово. А, ну що, народ, є у вас ще якісь запитання, тому що я більше не бачу. Можливо, я щось знову пропустив, то не соромтесь, можете мені тикнути. А, Святослав. Святослав, ти бачиш? Ти бачиш, що ти офігенний спікер, це я можу озвучити. Це візер написав, але я з ним цілком е, погоджуюсь е, дуже приємно, дякую. Та. Та я там, до речі, бачив: е, бачив, пропустив. Десь було запитання: не знаю наскільки ти ну, зараз можеш чи готовий на нього відповісти. Як ви пишете пригоди, який був е, ну, який підхід, який як виглядає процес? Ось. Блін, це таке дуже дуже комплексне питання. А, це знаємо. Що... Давай, давай, давай. Ще. Так, okay. ти думаєш, а, ну, власне, супер просто. Головне це мати сіт, типа ну як зернятку, з якого вона розгорнеться повністю. Якщо у тебе там є ідея, а, щось круте, що ніхто ще до, до тебе не робив, і у тебе є ця маленька ідея. Якщо на тебе є, ти робиш концепт, і потім з концепту вже ти йдеш там по локаціям. По біомам по НПС, по сюжетним поворотам, там данж, якщо потрібно, все це все розгорнеться. Головне помати концепцію. Бо, наприклад, я там хочу написати пригоду, яка у мене було з моєю другою, а, погону, погоню по планам. чому б і ні, і далі з цього все вже пішло. Е, так, е, погоджуюсь. Е, саме головне типу, є дуже багато підходів, як не, не тільки як написання пригод, так і написання книжок, створення фільмів, зроблення ігор і так далі. Е, вони всі чомусь сперечаються один з одним, але я не сказав би, що якісь є краще, якісь є гірші, вони просто інші. Але головне це почати з того, ну, як, як на мене, то саме головне, так як тобі це треба довести до кінця, тобі це треба зробити. То головне почати з того, з якоїсь типу зернятка, з якоїсь ідеї, яка е від якої від якої ти excited, від якої ти такий, блін, клас. От я хочу це взяти. І з цього щось зробити цікаве. Я хочу це дослідити. Я хочу це розвинути і далі ти вже починаєш будувати на цьому, наприклад, якщо ми говоримо про пригоду, будувати на цього, навколо цього якийсь сюжет. Важливо також у кожного є свій стиль. Але важливо пам'ятати е, обмеження того медіа, в якому ти працюєш. Зараз ми кажемо говоримо про настольно рольові ігри. Треба пам'ятати про обмеження і сильні, ну, типу, сильні слабкі сторони. Е, в настольно рольових іграх важливо пам'ятати про те, що ейдженсі гравця, типу його свобода вибора, його можливості для того, що він може робити, не може робити, вони, е, ну, типу, максимальні. Uh, і це треба враховувати, про це треба пам'ятати, це дуже сильно впливає на форму. Uh, і після цього ще додається, яка в тебе система? Uh, як в цій системі, які в цій системі, скажімо так, співвідношення uh, різних uh, ключових стовпів? Тобто, загалом, частіше за все, при цьому ми кажемо про uh, типу соціалку комбат і експлорейшн. Uh, uh, ну але в деяких системах воно може. По різному оглядати це також треба прийняти до уваги, коли ти це робиш, щоб е, витримати, скажімо так, баланс е, або е, ну, типу, да, витримати баланс, просто що залежно від того, яку ти пригоду робиш, то воно ж може бути трошки, наприклад, Combat Heavy чи Social е, Heavy і так далі. Це ж теж нормально. Треба розуміти, просто що ти робиш. Ну і далі, далі вже йдуть типу, деталі про те, що ти там додаєш. Наприклад, е, треба ще знати і знати, для чого ти робиш. Наприклад, коли ти робиш для ДНД пригоду, то дуже важливо е, ну, типу, батлмапи достатньо важливо. Е, це ясно, що не всі з ними ведуть пригоди. Але, е, наприклад, на Демс Гілді е, мені здається, пригод без батлмап дуже мало. І в основному всі очікують, що якщо в тебе пригода, то там є включені батлмапи. Тобто це теж якийсь певний впевнений чином впливає на твоє рішення. А якщо в тебе є батлмапа, то звідти вже виникає про те, що, типу, бажано, що щоб це була не якась рандомна, а щоб вона якесь значення мала, щоб там якісь елементи грали якось в тому сюжеті, що ти робиш. Ну, але не завжди також це, це залежить. І статблоки монстрів. Тобто, типу, якщо ти робиш якихось кастомних монстрів, а якщо ти робиш якихось ем, супротивників в бою, які... Не просто з Монстр мануала, а вони якісь особливі, там особливі НПЦ, то їм також треба давати стат-блок, його також треба знайти, де зробити, і подумати над тим, як він вписується. Ну а далі ти тестуєш, граєш з гравцями, дивишся їх фідбек, розумієш, що, що працює, що не працює. Покращуєш. На моєму досвіді загалом ідеально, якщо ти зможеш зробити хоча б три плейтести. Ітеративних мається на увазі ітеративний плейтест це коли ти е, тестуєш, е, виправляєш помилки і потім тестуєш знову. Але mm -hmm. ну, інколи, інколи достатньо і одного-двох. Е, все залежить від того, наскільки, скажімо так, ти от, е, в тебе була бачення, як має гратися твоя пригода. Ти посадив гравців, зіграв з ними і наскільки воно співпало з цим баченням, від цього вже залежить, наскільки сильно ти далі хочеш щось правити. Е, інколи буває таке, що одні, однієї повністю достатньо. Ти бачиш, що а, да, супер, те, що я хотів, воно прослідковується, воно є отут-то отут, трошки підправить і все добре. Супер. Я думаю, що на цьому ми можемо закінчувати. А останнє запитання, яке тут є, воно дуже коротке. Який переклад чарнику в пригодах використовувати? Від інерії здається, так? Там що відповів Льоша в чаті. А да, у нас в принципі ми для того, щоб взяти, мипу, ми, ми, ну, ми взяли, так як термінологія це важливо і це непросто, то ми е, просто згодились на тому, що ми використовуємо певний словник. Ми вибрали словник, який інріум робить, чарник, який інріум зробив. І на основі цього власне, використовується термінологію для написання пригод. А дійсно, це е, найповніший і найдетальніший словник, і найбільший обсяг перекладу, який я бачив. Е, Будем дякувати вам, хлопці, що прийшли, що розказали нам дуже приємно, дуже цікаво, ви це розповіли. Я сподіваюся, що хто не замовив ще кур, послухає вас і буде просити про наступний тираж. Супер. Я ми, ми також цього дуже хочемо, е, і це власне цікаво, і це було б дуже круто робити більше якісного контенту для е, нашої української спільноти. Від себе ще додам, що я більшу частину часу по роботі, особливо і, власне для ДМ Guild ти пишеш англійською мовою. І це був перший раз, коли я писав якийсь достатньо великий обсяг тексту українською, і це дуже приємні відчуття. Тому просто навіть працювати над цим то одразу дуже дуже приємно. Так, так, добре, круто. Тоді, значить, будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. В описі. Перевірте, будь ласка, ми туди додамо всі посилання, які тільки можуть бути на наших сьогоднішніх гостей і на їхні роботи. Дякую за увагу. Грайте в і Слава Україні!